Потреба у надійних та всюди прохідних автомобілях у зоні АТО сьогодні не менша, ніж у танках та БТРах. Там, де потрібно швидко проскочити повз позиції бойовиків, військові пересідають на позашляховики, які отримують від небайдужих українців. Та коли виявилося, що скластися навіть на неновий позашляховик надто дорого, волонтери спробували приганяти автівки із Європи, де ціни вдвічі, а то й втричі дешевші, ніж в Україні. Ясна річ, за умови, якщо їх не розмитнювати. В яких випадках Україну можна їздити на європейських номерах і не платити при цьому мито? Та коли, зрештою, українці для власних потреб зможуть купувати іномарки за ціною, яку встановлює автовиробник, з'ясовував Віталій Афанасіянко. Така іномарка, як у Павла із Закарпаття, коштує в Україні в межах 80 тисяч доларів. Але йому вона обійшлася лише в 3, оскільки купував він її у сусідній Словаччині. Каже, парадокс у тому, що якщо її розмитнити, ціна знову зросте до ринкової. Тому їздити на ній планує на тих таки європейських номерах. Мороки є багато, тому що в межах однієї митниці зараз за статтею 95 митного кодексу раз у 5 днів треба оцей автомобіль на іноземних номерах вивезти і потім знову заїхати. Киянин Іван теж їздить на європейських номерах. Каже, у Стамбульській конвенції чітко прописані умови, за яких можна не розмитнювати авто. І при цьому пересуватися країною цілком законно набагато більше час, аніж Павло із Закарпаття. Приміром, що автомобіль зареєстрований на закордонну фірму, а її власник працює за контрактом в Україні, авто можна не розмитнювати, аж поки не завершиться контракт. Щоправда, каже, є і одне але. Стамбульська конвенція в Україні не працює. Транспортне средство личного использования и транспортное средство коммерческого использования по Стамбульской конвенции может быть передано третьим лицам, то есть гражданам Украины, резидентам страны, без уплаты пошлин и налогов. Согласно таможенному кодексу, с обязательной уплатой всех вот этих вот платежей. Те, що в Україні Стамбульська конвенція має вищу силу, ніж Митний кодекс, знають не лише юристи, а й ті автолюбителі, в яких спочатку конфіскували такі авто, а потім за рішенням суду повертали його власнику. Тому більшість українців просто бояться їздити на таких нерозмитнених машинах, навіть якщо вони і справді дотримуються букви закону. Але й сподіватися на те, що після підписаної угоди з ЄС українці найближчим часом купуватимуть авто, не сплачуючи додаткових мит, не варто. Чиновники наші підписали угоду в тому самому вигляді, як її готував Янукович. На всі товари у нас буде нульове мито. А на автомобілі наші чиновники, ми розуміємо, по якій причині лобіювали наших вітчизняних автовиробників. І вони зробили 15 років перехідного періоду. Купувати автомобілі в Європі за смішними порівняно з Україною цінами останнім часом взялися і волонтери, які потім їх відправляють у зону АТО. Ті машини також возять на законних підставах без сплати мита. От тільки дотримуватися бодай якихось термінів там, на війні, через які ці машини мають або виїхати за межі України, або стати розмитненими, просто недоречно. Через обстріли та знищені дороги машини там довго не живуть. Віталій Фанасьєнко, Наталка Зотова та Сергій Кисельов. Спецкор 2+2.